8:30 у храмі Всіх святих землі української розпочалось богослужіння, яке очолив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Хмельничанка Галина Ордик відвідує храм Всіх святих землі української. Каже, про приїзд митрополита Епіфанія дізналась під час одного із богослужінь. Спеціально прийшла, ходжу в цей собор, знала, що він приїде, то хотіла бути, бачити. Кожного народу має бути своя церква. І ми, я думаю, що українці гідні і достойні мати свою церкву. Майже після тригодинного богослужіння предстоятель Православної церкви України поспілкувався із вірянами. Митрополит Епіфаній з офіційним візитом до Хмельницького завітав вперше. Говорив про мир, реформування Православної церкви та перехід парафій. За 3 місяці, каже митрополит Епіфаній, більше 500 релігійних громад перейшли до Православної церкви України. Хмельниччина – одна із лідерів приєднання. Саме тут вже прийшло більше 70 парафій, громад, які прийняли рішення. Зараз проходять відповідну юридичну перереєстрацію, зміну своїх статутів про приналежність вже до іншого релігійного центру. Цей процес повинен проходити мирно, спокійно, і кожна громада повинна добровільно визначатися, без примусу. За словами предстоятеля Православної церкви України, політична ситуація в країні не впливає на перехід парафій та реформування церкви. Ми справді живемо в історичний час, коли церква стала незалежною, церква стала автокефальною і визнаною серед інших помісних православних церков. Ми займаємо своє почесне 15-те місце. Тому жодної небезпеки немає щодо відкликання Томосу чи втрати його загалом. Не залежить це і від політичної ситуації. І не залежить від політичної ситуації також і темп переходів парафій до нашої єдиної церкви. Дарина Денисенко, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.